від особового складу 72-ї бригади імені Чорного Запорожця, від себе особисто, хочу вам на згадку подарувати такий наш шоу, нехай він достойне місце займе, там, де ви визначите, і будьте впевнені, що... Ну, тут неможливо носити цього. Ні, вам важливіше. Все, це нормально. Цепляй. Да? Конечно. Класно. Ну, класно. Будьте впевнені, що всі заходи ми виконаємо, всі завдання поставлені. Головне завдання – збережіть себе і військовий спорт. Так, слухаю. Найголовніше.